вчора Володимир Зеленський на конференції у Маріуполі говорив про те, що нам таки потрібно знаходити спільну мову. Давайте послухаємо Зеленського, а потім почнемо дискусію в нашій студії. Ми повинні чути один одного, так, а всі гострі питання, як то, наприклад, виплати пенсії чи торгівельна блокада, вирішувати з холодною головою, без політичних гасел та ставити в цих питаннях на перше місце інтереси України, інтереси громадян України. Тоді у нас з'являється друга складова державної стратегії. Це консенсус. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Але і медіа мають в хорошому сенсі слова виховувати читача та глядача, підвищувати медіаграмотність людей. Ще запитання в нашій студії. Почали говорити про медіа. Остап Дроздов, якщо говорити про те, з чого ми почали програму, чому останнім часом всередині українського суспільства усе більше сварок, усе більше непорозумінь, усе більше якогось негативу всередині держави? То добровольці якісь не такі, то вже націоналісти не так себе поводять. Хто нас сварить? Це дуже цікаве питання, ви знаєте. Президент моєї країни сказав, що ми повинні один одного чути. От я прошу, почуйте нас, будь ласка. От почуйте про українську частину, навіть якщо вона для вас є меншістю, навіть якщо вони для вас якісь нарвані нацики чи якісь агалтєлі патріоти, які вам просто заважають спокійно жити в своєму зеленому болоті. Сказали, почуйте, будь ласка, почуйте. Знаєте, ми би тихо сиділи, не всі такі проукраїнські середовища, різні, в різних містах, якби оця вся проросійщина, ці ті проросійські сили, яких я кодово називаю словом «русня», просто не підняла свій хвіст. А ми тому і так важко на це реагуємо. І дуже часто, я би навіть сказав, вже абсолютно чесно з самого початку хочу сказати, може навіть від безсилля, може навіть просто від безпорадності. Просто залишається лише гавкати. Тому що зараз я відчуваю, що вся та так звана «русня», вона якраз є на коні. Вона відчуває себе в куражі. У нас Шарій може виходити абсолютно вільно на всіх телеканалах основних. І там в скайпі, наприклад, говорити такі речі, як, наприклад, ви знаєте, нас є більшинство, а які-то там 7-8% яких-то агалтєлих голодранців нам будуть нагибати наше більшинство. Знаєте, я коли це послухав, я зрозумів, що він по великому рахунку правий. От в мене є відчуття, що якраз від небажання слухати проукраїнський сегмент українства народжуються внутрішні дискусії. Тут я мушу це сказати, те, що мені постійно це кипить. Вони придумують 100 причин назвати винних у якихось внутрішніх протиріччях, крім себе. І деколи отут до мене, до учасників програми, і, напевно, це стосується навіть цього майданчика, говорить Великий Львів, бо я це читав у коментарях, деколи заходжу просто, щоб прочитати. Постійно лунає ось ця така претензія. Ну, от чого ви там у Львові, чого ви такі нарвані? Постійно питають мене. От чого ви там такі дурні? Ну, є 73% людей, вони обрали свого президента. Чого ви там гавкаєте? Ну, просто змиріться з цим і так далі. Знаєте, я не буду говорити за когось, тому що я не в силі це робити, ні за людей, які за до мене сидять, ні спереду, просто говорю суто від себе. А це тому, що от є таке глибоке відчуття, воно поки що відчуття, знаєте, що я втрачаю свою державу. І тут лишається, власне, гавкати. Не для того, що комусь це подобається, чи хтось отримує задоволення від якихось своїх дуже гострих виступів. Що, думаєте, приємно, коли там тебе цитують там Скабєєва, всі ті пропагандони російські і так далі? Це просто для того, щоб ця країна остаточно не заснула, як казав Франко. Я буду гавкати, щоб ви не спали.
Оце робить оця проукраїнська частина. Вона, можливо, не має свого представництва в парламенті. А що нам ще лишається? Ті, що в нас в парламенті від наших, воно каже, це гальорка, яка нічого не впливає. Ті, які зараз на передовій, на них оця вся русня налетіла, і їх, то не думаю, наш колега з Азову про це скаже. Злі добровольців перетворили мало не якихось ненормальних одержимих націків, які, розумієте, хочуть воювати і не хочуть миру. Як це все робиться, як це все висміюється, так? Тому я, власне, тим пояснюю, що ця теперішня еліта, яка є для мене латентно проросійською, не хоче почути оту агалтілою проукраїнську частину, на якій, власне, і тримається ця віра, що українську частину.